Урочиста хода, квіти, плакати, виступи чиновників – це лише щорічні формальності. Так за 70 радянських і 25 незалежних років звикли відбувати особливі дати. Натомість для ветеранів афганської війни цей день і ця площа – місце для щорічної зустрічі з побратимами. І у кожного з них своя історія. І для кожного афганська війна – його війна. Я головний хірург Туркестанського військового округу. І всі дні, які з першого дня вводу військ в Афганістан, я допомагав нашим пораненим. На моїх руках вони виздоравлювали або помирали. І я прийшов віддати дань. Повагу до тих людей, до тих наших бійців. В той час ми занадто були юними людьми. Все врізалось в пам'ять, практично нічого не забуто. Це є пам'ять, вона незабутня і ми мусимо пам'ятати за неї. Це рідні нам люди. Коли ми зустрічаємося, звідси все виходить. Війна завжди залишається війною, чи вона вже історія 20-го століття, чи сучасність 21-го. У мужніх юнаках, які захищають наші кордони на Сході, часто бачать себе, молодих. З тією лише різницею, що у 80-х афганці були московськими окупантами на чужині. Нині ж українські чоловіки боронять рідну землю від російської навали. Як то кажуть, тоді були молоді, не орієнтувались так, кажу той варіант, що родина сказала, а тепер, як то кажуть, кому війна, кому мать родна. Хтось бізнес робить, хтось гине дійсно за ідею. Важко це все. Зараз наші хлопці захищають нашу батьківщину, нашу Україну, яка здобула незалежність. Для всіх, хто перебував на афганській землі, тоді для тих, хто було трошки інше, але багато спільного в тому, що повернення своїх синів, чоловіків, в тому, що ми повинні коханих друзів знати, що ми повинні бути сильними, ми повинні мати сильну армію, всі хотіли вірити, яка захистить наш народ, наш край. Історія України була і лишається різною та неоднозначною. Хтось у ній стає героями, а хтось – жертвами російської пропаганди. Утім, якою б не була війна, окрім пам'ятників та могил, нам лишається пам'ять. Анастасія Бачук, Володимир Захаров. Новини Рівного.